Стенд із магнітиками розмістили на площі Театральній і зробили це для ярмарку безпеки. Це один із заходів акції «16 днів проти насильства». Інформуємо громадськість про різні можливості у запобігання домашнього насильства. І кожен учасник може взяти собі магнітик із QR-кодом і по цьому QR-коду дізнатися всю необхідну інформацію про те, як захистити себе, як порадити друзям, що робити у випадках домашнього насильства. І також, коли всі магнітики будуть розібрані, то ми побачимо слоган «Чуйність перемагає насильство». За словами Івана Флинька, на ярмарку безпеки представники правоохоронних органів, соціальних служб та громадських організацій розповідали ужгородцям та гостям міста про види насильства, як рятуватися від нього та як вони можуть допомогти. Працівниками Денного центру соціально-психологічної роботи з особами, які постраждали від домашнього насильства, вже опрацьовано понад 120 випадків домашнього насильства. Від початку року до листопада місяця працівниками Денного центру надається психологічна, правова, інформаційна підтримка, а також у взаємопартнерстві із нашими здійснюється підтримка, а також перенаправлення до інших суб'єктів для забезпечення комплексу послуг. Це може бути як і підтримка центру вторинної правової допомоги, підготовка позовних заяв. Це може бути і надання тимчасового прихистку. До ярмарку безпеки долучилися представники громадської організації «Неємія». За словами директорки Тетяни Мачабель, вони надають притулок та психологічну допомогу тим, хто зазнав насильства, а також допомагають із працевлаштуванням. І наразі співпрацюємо із фондом ООН в галузі народу населення та УВКБ ООН, це Верховний комісаріат з питань біженців. І наразі завдяки міжнародній співпраці ми розбудовуємо системи запобігання та протидії домашнього насильства, розвиваємо різноманітні спеціалізовані служби в місті Ужгороді і в Закарпатській області для того, щоб ті, які потерпіли, вони мали прихисток і отримали комплексну підтримку. І друге, розбудовуємо систему саме запобігання домашнього насильства, це на як національному, регіональному, так і місцевих рівнях. Люди, котрі зазнали домашнього насильства, за допомогою можуть звернутися до національної поліції та друзів чи знайомих. Представниця управління дотримання прав людини Нацполіції Закарпаття Тетяна Щерба каже, за 10 місяців цього року до поліцейських надійшло близько 10 тисяч повідомлень про домашнє насильство. Протоколів складено 3900 по домашньому насильству. Якщо брати в розрізі всієї України, то станом на 10, за 10 місяців це 202 тисячі і там кілька повідомлень про домашнє насильство і близько 60 тисяч протоколів по домашньому насильству. Чому протоколів менше, ніж повідомлень про домашнє насильство? Відповідь на це дуже проста, тому що не завжди підтверджується домашнє насильство. Тому що можуть просто посваритися, чоловік і жінка можуть в стані алкогольного сп'яніння, бувають просто неправдиві повідомлення на 102 про домашнє насильство. Під час ярмарку безпеки представники правоохоронних органів, соціальних служб та громадських організацій зав'язали оранжеві стрічки, аби таким чином підтримати загиблих під час повномасштабного вторгнення. Ці стрічки ми пов'язуємо в знак підтримки постраждалих і загинувших внаслідок збройного конфлікту Російської Федерації. Помаранчевий колір символізує світле і вільне від насильства майбутнє. У нас відбувається перформанс з виставкою жіночого вживаного взуття на знак підтримки жінок, які загинули внаслідок домашнього насильства. Тривав ярмарок безпеки 2 години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.